Європейський ринок додасть більше іміджу Україні. Про це заявив директор департаменту економічного розвитку Мінагрополітики Віталій Саблук. Адже дотримання вітчизняними виробниками високих вимог європейської сертифікації відкриває нам шляхи на нові ринки. Серед перспективних напрямків – східні та азійські країни. Як на мене, то краще воно далі ковупало і пробивало Китай, Індонезію, Бангладеш. Бо то є ринки, які в 6 разів швидше проростають в обсязі, ніж Європа. Європа, скоріше, вона маркетингова, іміджова, тобто більш відповідальні ринки, більш престижні, ближчі до нас. Нещодавно Євросоюз подовжив односторонні торгові преференції для України ще на рік. Це дозволить нам значно збільшити показники експорту в старий світ. Утім, українському бізнесові поки що бракує державної підтримки, щоб конкурувати з західним виробником на рівних. Особливо її потребують аграрії. Таку думку поділяє безліч експертів, яких зібрав 13-й щорічний форум фінансових директорів України. Організатором події виступила компанія «Фінансовий аналітик сервіс». Держава все ж таки вона має якось забезпечувати якусь конкурентоздатність сектору у порівнянні з тими умовами, які існують в Європі. Ну і в Аграрному Союзі ми вважаємо, що ось спецрежим по ПДВ – це єдиний приклад у нашій країні некорупційної дотації. Крім цього, вітчизняне законодавство ще досі повністю не гармонізоване з європейським. Та найперше має відбутися переворот у ментальності самих підприємців, наголошує керуючий партнер Міжнародного правового центру Ярослав Романчук. Моральна відповідальність за високу якість власного продукту – це те, що відрізняє європейського виробника. Безперечно, нам потрібно гармонізувати наше законодавство в двох площинах. Перше – те, що стосується якості продукції, і друге – це те, що стосується питання гармонізації загального законодавства в галузі регулювання аграрного бізнесу. З початку 2014 року експорт української аграрної продукції до Євросоюзу зріс на 32% порівняно з 2013-м. Водночас загальний обсяг українського експорту у Європу зріс на 15%.